Слухаем лис. Більше зелені появляється. Шумить тихенько. Пташки чують жмелика. Як добре тут. Яка красота. Жити і чути цей щебіт. Вітер на верхівках. Лісова казка, сама справжня. Це наша земля, це наша природа, наше сонце і наше небо. Не хочу нічого поганого думати. Ні. Не надо. Не надо. Нічого кращого немає. Все саме краще те, що зробила сама природа. Чмелик. Хм.
жити лісу. Як їм тут добре. Полетів. Ців-ців-ців. Співають птички. Пташки. Пташечки. Тук-тук-тук, дятлик каже тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Слухати вітер. Джмелику. Ех, джмелик радується весні і квітам. Так. Дуже приємна прогулянка. Добре, що я вийшла прогулятися. Красота, красота, красота. Ох. Ой, які пташки голосні. Всім
всього найкращого. До побачення.